У матчі з Біпою запорізьці одразу пішли у відрив. Завдяки вдалим командним діям гості повели за підсумком стартової чверті 19-14. У другому періоді легіонер одеситів Крістофер Картер вирівняв становище. Однак ця обставина не вплинула на бійцівський характер запоріжців. Антон Саєнко, Юрій Кондраков та Олександр Рибалко організували потужний ривок. За підсумком половини гри гості мали 14 очок переваги. Сегодня была крайне важная с турнирной точки зрения игра, потому что Одесса, Николаев, Запорожье практически равное количество побед, поражений. Мы и так и с Николаевом 2-2 по итогам сезона сыграли, с Одессой 2-2 сыграли. И поэтому очень хотелось сегодня победить. У третій чверті у діях запорізьців простежувалася втома. Протягом гри Дмитро Щеглінський задіяв лише 7 виконавців. Однак програний третій період не засмутив гостей. Юрій Кондраков повернув команді перевагу 62-47. Кілька необов'язкових втрат м'яча та пробіжок давали надію одеситам на переведення гри в овертайм. Але запорізьці цього не допустили. Команда Дмитра Щеглінського обіграла конкурента 69-56. Я прежде всего хотел бы отметить характер ребят, которые, несмотря на такой усеченный состав, у нас были проблемы у некоторых игроков, играли с микротравмами, но каждый игрок, который выходил на площадку, всецело сегодня отдавался игре. Наступного дня запорізьці грали у Южному з одним із головних претендентів на чемпіонство – Хіміком. Гості потужно виглядали в захисті та нападі. Олександр Рибалко повів за собою партнерів. Влучний постріл Станіслава Овдієнка зафіксував 6-очкову перевагу гостей за підсумком дебютної 10-хвилинки. Наставник Хіміка помітно нервував. Совершенно сьогодні не вийшло нічого в защиті. Не успевали, перепробували несколько видов защиты, ни одна из них не работала. Запорізьці продовжили грати агресивно, і перевага в рахунку зросла до 12 очок. Американський легіонер Хіміка Бранден Фрейзер допоміг своїй команді скоротити відставання. За підсумком першої половини зустрічі баскетболісти Запоріжжя перемагали 38-33. Виправляти ситуацію для Хіміка взявся ще один легіонер Меттью Шоу. У третій чверті американець зрівняв рахунок 51-51. Навірно, во второй половині начала сказываться наша усталость после вчерашней игры, которую мы провели тоже в усеченном составе. И где-то она в конце сыграла с нами злую. Втрачати перемогу баскетболісти Запоріжжя не хотіли. Команда зберігала 6-очкову перевагу перед заключною чвертю. Станіслав Овдієнко подарував запорізьцям надію на перемогу влучним 3-очковим. Запорізька команда повела 72-70 менше ніж за хвилину до завершення гри. Однак відповідь Хіміка стала фатальною для гостей. Фрейзер також влучив з дальньої дистанції. А от запорізьці результативно завершити свою атаку не змогли. У підсумку 74-72 на користь чемпіона України. Ну, хорошо играли, большую часть времени лидировали. Проиграли подбор, причем в конце, один из решающих. Пропустили пару трехочкових в конце открытых. Вот такой результат. Наступний матч у Суперлізі баскетбольний клуб «Запоріжжя ЗОК» зіграє у четвер 10 березня на власному майданчику з київським «Інфізом». Початок гри о 18:00. Руслан Левицький, ТВ5.